Акція триває. Монтажники Києва, не пропустіть свій бонус. Айрос разом з Люкском запустили гарячу пропозицію, яка триває до 31 травня. А саме, купуєш кондиціонери в компанії Айрос на суму від 20 тисяч гривень, отримуєш сертифікат на купівлю мідної труби в Люкском на 1000 гривень. А купуючи мідну трубу в компанії Люкском на суму від 5000 гривень, ви отримаєте сертифікат на суму 1500 гривень для купівлі кондиціонерів в компанії Айрос. Поспішай! Акція скоро закінчиться, деталі акції в описі під відео.